У зв'язку з карантинним режимом у місті та області зростає кількість транспорту зі спецсигналами. Патрульна поліція закликає усіх учасників дорожнього руху бути уважними. Адже правоохоронці, медичні служби та рятувальники роблять усе, щоб зробити життя одеситів безпечнішим. Водії, під час руху слід бути уважними. Та у разі наближення оперативного транспорту з увімкненими спецсигналами, проблисковим маячком та спеціальним звуковим сигналом необхідно надати дорогу та забезпечити безперешкодний проїзд. Закликаємо учасників дорожнього руху неухильно дотримуватись вимог діючого законодавства.